Вітаю! Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. Майже 3 мільярди гривень – це бюджет Тернопільської міської ради на 2019 рік, який сьогодні ухвалили депутати. Це бюджет гарантій виплат усіх соціально захищених статей, зокрема це заробітна плата для усіх бюджетних установ. У Тернополі розпочався третій всеукраїнський фестиваль «Кінохвиля-2018». Такі заходи потрібно робити, бо це така колаборація, коли всі можуть поговорити, розказати один одному ідеї, може хтось знайде свого продюсера. 60 малозабезпечених жителів міста Тернополя взяли участь у благодійній акції до Дня Святого Миколая. Ми завжди задоволені, що для нас цей наш степ-центр влаштовує зустрічі. Депутати Тернопільської міської ради ухвалили бюджет міста на 2019 рік. Доходи становлять понад 2,5 мільярди гривень, видатки – майже 3 мільярди. Порівняно з цьогорічним бюджетом доходи зросли на 100 мільйонів, видатки – на 500 мільйонів. Ці гроші планують витратити на зарплати працівників бюджетних установ, освіту, енергоефективність і розвиток сіл, які долучились до Тернопільської громади. За бюджет на сесії міськради проголосували 35 депутатів. Проект рішення про місцевий бюджет зачитує заступник міського голови Вікторія Остапчук. За її словами, із майже 3 мільярдів 1 мільярд 77 мільйонів закладено на заробітні плати, 146 мільйонів планують витратити на електроносії, 390 мільйонів на термомодернізацію закладів освіти, 12,5 мільйонів на реконструкцію системи зовнішнього освітлення, 10,5 мільйонів, як і цього року, спрямують на громадський бюджет. На галузь освіти з міського бюджету передбачено 580 мільйонів, це на 88 мільйонів більше, ніж у 2018 році. На охорону здоров'я виділять понад 76 мільйонів гривень. На пільги і субсидії – понад 95 мільйонів. З них 61 мільйон – компенсація пільгового проїзду. Це на 40 мільйонів більше цьогорічної суми. Галузь житлово-комунального господарства отримає 731 мільйон. З них 326 – з бюджету міста. Майже 403 мільйони – місцеві запозичення і гранти. 15 мільйонів виділять на отримання парків, на культуру – 3 мільйони, спорт – 62 мільйони. Також по 1 мільйону отримують села, які приєдналися до Тернопільської територіальної громади. Видатки на 2019 рік перевищують доходи на 400 мільйонів. Ці кошти візьмуть з місцевих запозичень і грантів, розповіла Вікторія Остапчук. Даний бюджет пропонується прийняти з дефіцитом у загальній сумі 402,6 мільйони, оскільки територіальна громада вперше залучає кошти від місцевих запозичень, які дозволять задіяти додаткові фінансові ресурси на реалізацію інвестиційних проєктів у сфері енергозбереження та енергоефективності. Зокрема, це залучення кредиту Північної екологічної фінансової корпорації «НЕПТО» для фінансування проєкту реалізації зовнішнього освітлення світло без ртуті у загальній сумі 12,5 мільйонів та кредиту Європейського інвестиційного банку на фінансування проєкту «Глибока термомодернізація будівель закладів освіти» у загальній сумі 391,1 мільйон. Відповідно до цього, в проєкті бюджету планується одержати кредитні кошти у загальній сумі 402,6 мільйонів. Змін до проекту не запропонував жоден депутат. 35 депутатів, які взяли участь у голосуванні, проголосували за бюджет. Бюджет 2019 року повністю забезпечить зарплати для медиків та освітян, каже голова бюджетної комісії Михайло Ібрагімов. Це бюджет гарантій виплат усіх соціально захищених статей, зокрема це заробітна плата для усіх бюджетних установ. І якщо порівнювати з попереднім роком, то в попередньому році, наприклад, для шкіл ми мали фінансування на 9 місців, для закладів профтехосвіти тільки на півроку. А в цьому році ми передбачили в бюджеті, знайшли можливість практично 100%. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини.
У Тернополі в Палаці кіно відбулося відкриття третього всеукраїнського фестивалю «Кінохвиля-2018», який триватиме до 22 грудня. Відкриття розпочали з перегляду програмного ролика «Кінохвилі». Подробиці у сюжеті. Голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бецюра привітав учасників та гостей форуму, який цьогоріч відбувається під гаслом «Відчуй своє кіно». Ми показуємо кіно на будь-який смак, для будь-якого глядача ми показуємо, що українське кіно є дуже різне, воно має величезний спектр. І для кожного кіно є свій глядач, і навпаки, для кожного глядача буде своє кіно. Після офіційного відкриття кінохвилі відбувся безкоштовний прем'єрний показ анімаційного мультсеріалу «Козаки навколо світу». Зараз там проходив мультфільм про козаків, і мені він дуже сподобався. На мою думку, він дуже навіть прикольний. Цікаві мультики були про козаків, які подорожують по всій країні. Співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин повідомила, у фестивальній програмі показ близько сотні кінострічок. Стартував показ в кінотеатрі Довженка. Василь Середенко, «Чорний козак», презентує казку про чорного козака. Приємно, що це уродженець Тернопільщини. Режисер Валерія Сучевець привезла на кінохвилю два авторських короткометражних фільми. Мені здається, що такі заходи потрібно робити, бо це така колаборація, коли всі можуть поговорити, розказати один одному ідеї, може хтось знайде свого продюсера. Та? Хтось просто буде за вечерю розказувати свою ідею, а продюсер почує і скаже, давай будемо з тобою далі працювати над цією ідеєю. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, організатори кінохвилі, Державне агентство України з питань кіно, Національна спілка кінематографістів України, Об'єднання молодих кіномитців, Сучасне українське кіно, Тернопільська кінокомісія та Тернопільська міська рада. 3-12 листопада 2016 року у Тернополі під гаслом «Дивлюсь своє українське» відбувся перший всеукраїнський форум «Кінохвиля». Він зібрав понад півсотні українських режисерів, продюсерів, акторів, сценаристів. 17-19 грудня стартувала друга кінохвиля. Третій цьогорічний форум пройде у Тернополі з 19 до 22 грудня під девізом «Відчуй своє українське». Заплановано близько 100 подій на 22 локаціях, повідомила співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. У ці хвилини у Тернополі в бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» проводять кастинг на ролі у фільмі «Течія». Розпочався він о 12-й годині і триватиме до 20-ї години. Режисер стрічки Поліна Горобець, студентка 3-го курсу Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. «Течія» – це трагікомедія, у якій йтиметься про весілля. Фільм тривалістю 25 хвилин зніматимуть у Тернополі з 24-го до 27 грудня. Потрібні 30 акторів. Ми шукаємо жінку на головну роль, яка буде грати матір. Шукаємо 25 людей для масових сцен, які хочуть повеселитися разом з нами, зіграти весілля, тому що події фільму – це сільське весілля, на якому наречений німець вмирає. Це трагікомедія, ми шукаємо дитину віком до 10 років, яка б уміла грати на акордеоні. Шукаємо жінку-блондинку віком від 25 до 30 років. Сценарій писала я разом з Віталієм Гавурою. Віталій Гавура 20 грудня представить тут свій фільм, який він знімав у Тернополі. Казка. На 18.30 на кастинг прийшли четверо тернополян. Один із них – Петро Мазярчук. Я тренер з тейквондо. Опит в зйомках маю в серіалах, кліпах, рекламах. Прийшов на цей кастинг і мені сказали, що мене взяли. Ну, тут треба, що буде, постановку бою зробити. Сказали, 3 знімальних дня, останній день буде до 4-ї ранку. За словами Поліни Горобець, забезпечили знімальну групу технікою і допомогли обрати локації для зйомок члени Тернопільської кінокомісії. Фільм зніматимуть у музеї-бібліотеці «Літературне Тернопілля», у Тернопільській школі номер 5, Тернопільському технічному університеті, у парку Топільче біля річки Серед. Стрічку планують змонтувати до 20 січня. Поліна Горобець каже, як режисер вона відзняла 10 короткометражних фільмів. Продовжую тему.
Сьогодні на одній із 22 локацій фестивалю «Кінохвиля» у Палаці кіно Тернополя зареєстрували рекорд. 30 учасників тернопільської студії дитячої анімації «Руда миша» взяли участь у наймасовішому одночасному створенні з допомогою мобільних телефонів мультфільму «Як козаки Миколаю допомагали». Як це було, дивіться далі. Керівник студії «Руда миша» Олена Мудра розповіла, дітей поділили на 9 команд. Кожна команда працюватиме над одним з епізодів мультфільму. Для зйомок підготували спеціальні картон-бокси, які заміняють знімальний майданчик. Техніка дуже цікава, називається стоп-моушен анімація. Для того, щоб її робити, достатньо будь-який мобільний телефон, закачати безкоштовну програму стоп-моушен або ще якась інакша лікова анімація. І вдома можна створювати дітками мультфільми. Для того вам потрібно зробити ось такий картон-бокс. Це винахід нашого друга Тараса Москаленка. І він робиться з картопки, він робиться з коробочки, ціна якій 10 гривень. Потім ці всі кусочки ми з мультиків вилучаємо, об'єднуємо їх і створюємо вже один мультфільм в монтажній програмі. Готовий мультфільм «Як козаки Миколаю допомагали» покажуть під час закриття Всеукраїнського форуму «Кінохвиля» 2018 22 грудня, повідомила керівник студії дитячої анімації «Руда миша» Олена Мудра. Понад 60 дітей із Тернополя сьогодні записують відеорезюме для акторської бази Одеської кіностудії. Людям, чиї резюме будуть у цій базі, працівники Одеської кіностудії пропонуватимуть знятися у фільмах. У бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» в обласному центрі відеорезюме дітей записує кастинг-менеджер Одеської кіностудії Альона Білозьорова-Рагузіна. Про це розповіла менеджер-кастинг-менеджер кіноформу «Кінохвиля» Наталя Гу. Мені 11 років, я люблю акторство, я вчуся у драмтеатрі. Мене навчають саме, як грати ролі, важливі, неважливі. Я вже знімалася в деяких шоу, деяких програмах так само. Мені це подобається, я вирішила стати актором. Мені повідомила мама з Фейсбуку, коли побачила оголошення. Я вирішила прийти, думаю, попасти на якусь роль важливо. Сьогодні я прийшла, тому що я хочу, щоб мене взяли в кіно. Я б хотіла зіграти якусь пристойну роль. Дівчинку, яка була дуже гарна. Чому прийшли? Ми ходимо в театр вже не перший рік, наш місцевий, скажімо так, і в неї дуже гарно виходить. Подобається, їй подобається, нам подобається, ми граємо сценки в різних ролях, тому вирішили сьогодні спробувати себе в якісь інші ролі. У нас по родині є навіть народні артисти України, Баша в нас є прізвище, це по чоловікові наші родичі, тому, думаю, можливо, якісь в неї є задатки. За словами кастинг-менеджера кіноформу «Кінохвиля» Наталі Гоци, відеорезюме для акторської бази Одеської кіностудії у Тернополі записуватимуть до 22 грудня. Сьогодні записують резюме дітей віком від 5 до 14 років. У наступні 3 дні записуватимуть дітей і дорослих віком до 60 років. Шістдесятьом малозабезпеченим жителям міста вручили подарунки та організували святковий обід у благодійній їдальні Тернопільського центру соціального обслуговування населення. Ця благодійна акція відбулась до Дня Святого Миколая. Про це нам повідомив директор цього центру Віталій Хоркавий. Також під час заходу відбувся концерт за участю тернопільського гурту «Акорд». Тернополянка Галина Далявська впродовж майже 20 років на громадських засадах виконувала функції соціального працівника. Зараз вона на пенсії, живе сама і потребує соціальної підтримки. У нас рада була, ми там кожен день приходили, нам давали завдання, ходили і по організаціях, і тут, що допомагала. Я прийшла сьогодні на харчування. Гарний борщ варили, люкс борщ був, друге було, все було люкс.
А потім нам подарок давав. Священник у нас був, гарно привітав. 5 років за допомогою до центру звертається тернополянка Марія Макар. Я прошлий рік приходила сюди на це свято, і на той рік теж мене запросили. От подаруночком мене угостили, борщем смачним, кашею. Привітали нас всі. Віталій Хоркавий, керівник Тернопільського центру соціального обслуговування, розповів, подарунки придбали за кошти благодійного рахунку їхнього центру. На них витратили 2700 гривень. Традиційно до Дня Святого Миколая ми запрошуємо до нас наших відвідувачів, наших підопічних, щоб цей День Святого Миколая провести разом. Сьогодні в нас на концерті було близько 50 чоловік запрошених. От, і паралельно в нас проходило ще захід в столові. В нас є благодійна столова, де також було близько 30 чоловік, яким були вручені подарки. Це якраз були ті верства населення незахищених людей, які не мають можливості десь повністю себе забезпечити. Вони до нас приходять харчуватися щоденно. На жаль, зараз через погодні умови, особливо старшим людям, важко виходити на вулиці. От, у нас є соціальні робітники, які приносять їм додому цю їжу. І сьогодні подарунки оці якраз були їм передані, щоб їм принесли якусь цю частинку свята. Потім роздрукуємо всім фотографії. Ми завжди задоволені, що для нас цей наш степ-центр влаштовує зустрічі з добрі, гарними людьми, з поетесами. Ми тут збираємося, спілкуємося, і нам дуже добре. Тому що сидіти в самоті дуже сьогодні скучно. Треба йти серед людей. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, як повідомив Віталій Хоркавий, територіальний центр соціального обслуговування населення у Тернополі функціонує 4 роки. Цього року за матеріальною допомогою звернулися 4 тисячі малозабезпечених осіб. З міського бюджету на фінансування цих допомог виділили майже 4 мільйони гривень. Сьогодні о 15:34 на вулиці Поліська, 6 на одному із підприємств, через падіння травмувався 59-річний чоловік. Про це нам повідомила диспетчер швидкої допомоги Богдана Потюк. Його із трусом головного мозку і закритою черепно-мозковою травмою госпіталізували в обласну університетську лікарню. Обставини події з'ясовують слідчі. Про це нам повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Побачимось.